Дозволити школярам їздити у міських автобусах стоячи – таке звернення пообіцяв адресувати Кабміну мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. З понеділка у школах відновили навчання, та добратися до освітніх закладів дітям складно. Громадський транспорт перевозить тільки сидячих пасажирів, відтак всі охочі потрапити до салону не можуть. Особливо зранку часто таке буває, що не беруть, бо кажуть, що стоячі не можна. Буває. Чекаємо на наступний, запізнюємося на пари. Дуже багато людей залишається на зупинках, їм кудись треба добратися, а певна кількість людей набирається. Я думаю, що не всі в захваті від цього. На комунальному підприємстві «Електроавтотранс» кажуть, задіяли всі автобуси і тролейбуси. Проте цього все одно недостатньо, щоб у час пік перевезти всіх пасажирів. Ситуація тим часом загострюється. Водії замість того, щоб стежити за дорогою, змушені контролювати кількість сидячих місць. А це виливається у постійні конфлікти з пасажирами. Люди намагаються потрапити в транспортний засіб, водії стають на дверях, не пускають людей, тому що всі місця зайняті. Ну і це створює додаткову напругу і водіям, і пасажирам. Дуже важко пояснити пасажирам, що це придумали не ми, що це придумав не міський голова, не міська рада, не виконком, що це постанова Кабінету міністрів, і її треба виконувати. Я не знаю, яке правильне вирішення цього питання, але я точно знаю, що так, як є, воно погано всім. Відповідальність поклали на водіїв. Це нонсенс, це неправильно. Це роблять люди, які жодного разу не сідали за кермою і не знають, що таке працювати в сфері громадського транспорту. Приватні перевізники кажуть, постанова уряду і їх зобов'язує возити тільки сидячих пасажирів. Школярів брати не відмовляються, проте за умови наявності у салоні вільних місць. А для безкоштовного проїзду обов'язковою є картка-галка. Учнівський квиток, і бажано, щоб він був діючий. Бо що він буде не діючим, буде неприємна ситуація, коли дитину не взяли. І знаєте, потім знову є так само накал, і людина, мама дзвонить чи батько, знаєте, ви не взяли, ви ж такі погані, все інше. Розбираємося, він є протермінованим, він є взагалі не його бувають ситуації. Ви як йдете до банку чи до будь-якої структури, ви пред'являєте собою завжди якийсь документ. Так само треба розуміти, що ви з цим документом заходите в будь-який автобус, чи комунальний, чи приватний. Якщо він у нас є, то що він дає можливість проїхати безкоштовно. Як його немає, вибачайте, треба платити. Та поки що стоячі місця у громадському транспорті Івано-Франківська залишаються під забороною, доки уряд не змінить свого рішення. Інакше за порушення перевізникам доведеться сплачувати штрафи. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.